Не втомлююсь бажати доброго ранку і гарного настрою усім глядачам нашого каналу. А до нашої студії вже завітав наш наступний гість. Отож, знайомтесь, Юрій Яблонський, голова клубу нумізматів «Титул». Вітаю вас, пане Юрію, в нашій студії. Так, сьогодні вперше в нас на ефірі, так, з дебютом вас вітаємо. Дякую. Отож, так, дуже цікаву інформацію прочитала нещодавно, але знала її десь раніше, так, можливо, не приділяла такої особливої уваги. Те, що звичайні монети, звичайні наші українські копійки, так, які вже, напевно, втратили свою цінність як грошову, так, тому що, враховуючи інфляцію, не знаю, чи вартує сьогодні щось багато, навіть 50 копійок, але от одна чи дві копійки, ну, 100% вже десь, напевно, всі повикидали, хто мав, тому що, ну, 100% їх в обігу вже і немає, тому що нема такої вже валюти, вона ще по одній чи по дві копійці. Але ці копійки можуть мати набагато більшу вартість, ніж ми собі думаємо, так, і тому багато глядачів наших, напевно, сьогодні розіб'є свої старі копілки, так, і почнуть шукати. А що шукати, зараз ви нам скажете. Що особливого можна знайти десь, коли ми можемо десь чи в кишенях своїх, так, віднайти особливі монети, особливі копійки, які вартують більше, ніж їхня номінальна вартість? Ну, бачите, це залежно, якби там не було, Україна вже з 92-го року випускає дані монети і... Ну, ще одну копійку випускають чи дві? Випускають, тільки, але тільки в річних наборах. Тобто так її немає в обігу, тому що навіть в магазинах вже не розраховуються ними. Бачите, яка інфляція? Скоро і 50, напевно, не буде. Ну, так, ну. Ну, десь, бачите, воно так є, але як би там не було, вони мають свою вартість. Ну, це історія, по-перше, України. Як би там не було. Ну, я розумію, що не кожен буде колекціонувати, не кожен, тому що це... Недешеве задоволення, якщо взяти, допустимо, не тільки по простих наших обігових копійках, а взагалі по всіх. Але зустрічаються такі випадки, коли, як ви кажете, колись в копілку кинули, а зараз знайшли і цей. Я навіть пам'ятаю, що ще на початку на зарплати людям в, ну, в державних установах, навіть і на приватних, платили тоді ще... По номіналу платили 2-гривневими і 5-гривневими монетами України. Я також, в якому-то році, так, я пам'ятаю, що 98-99 рік. Моя мама вивезла з роботи, і я думала, що це таке, знаєте, в такому кульку. Так, я погоджуюсь з вами, але бачите, вони колись були в обігу, і багато хто собі просто кинув, та нехай стоїть, а може колись пригодиться. Ну, хто потім, як кажеться, коли приходиться, пішов хліба купив, ще щось. Але вони мають зараз трошки немаленьку вартість, ну, не 5 гривень того номіналу, який був тоді. Я розумію, що гроші порівняно з тим часом 5 гривень і зараз. Це зовсім інакше, але вони... Чи можемо ми, от, наприклад, які копійки якого року мають особливу цінність? Чи ви так... Ну, дивіться, в 92-му році ви нас випускали... Записуйте, дорогі глядачі, тому що я переконана, що знадобиться ця інформація. В 92-му році в нас випускали, Україна випускала сама монети, випускали монети на Луганському заводі, тобто на Київському заводі, на Луганському заводі, і в нас ще були такі монети, які в народі називаються англійський чекан. Це 10, 25 і 50 копійок 92-го року. Чим відмінність в них від наших монет? Тим, що герб в нас ніби чуть видалений, а там виходить, що ніби залитий і вдавлений герб. Ну, їхня ціна на даний момент, ну, не можна сказати так, що от стільки вам за неї дадуть. Тому що залежить, ви самі розумієте, що монета залежить від стану. Але від 300 гривень можна отримати за таку монету. А хто ще колись, в ті часи, коли починалися гривні залізні, хто має гривню 92-го року, на якій на... намальовано, чи, перепрошую, написано 1992 рік по ободку, її ціна десь в районі 4 тисяч гривень, як мінімум. Тобто одна гривня, така монета 92-го року. Вона золотиста, так? Так, вона золотиста, вона стандартна, з каштанчиками. Ну, так, перші монети, бо з 2001 року почали вже робити з Володимиром Великим. То вони вже вам не цікаві? Ні, та чому не цікаві? Вони теж є цікаві. Ну, як для колекціонера воно все цікаве, тому що ви збираєте. А для пересічного населення, якщо... Вона цікава в тому, що, допустимо, в 95-му році теж випускали 1 гривневу, вона теж коштує гроші. 96-й теж, 2001-й.
Є такі монети, от, допустим, вже Україна не випускає, щоб вам не обманути, з десь 2013 року одну копійку, але в річних наборах 14-го, 15-го, 16-го року, ну, 16-го ще не було, ну, але теж в плані випуску є, тож буде одна копійка. Її вже нема в обігу, але вона як монета, яку випустили, все ж таки вона ціниться. Ну, скажімо, крім 92-го року, чи є ще щось таке, чуть-чуть новіше, скажіть нам. 95-й рік. Ми вже зрозуміли, що 92-й рік, це можна, якщо 1 гривня, то за 4 тисячі навіть. Так. Так, якщо маєте, шукайте. Я сьогодні обов'язково пошукаю, так в мене є така невеличка копілка, вона вже дуже багато років стоїть, обов'язково її сьогодні розіб'ю і так до вас зателефоную, може ви мені добре, складете. Добре, телефонуйте. Є ще 96-й рік. 2001 року. Це ми говоримо про всі монети? Чи... Деякі. Я просто говорю роки, які ці дивіться. І в 2003 році Україна довипускала деякі монети, вона 25 копійок, випустила тільки тиражом 5 тисяч штук. Відповідно, самі розумієте, на всю Україну 5 тисяч штук – це немало, але і небагато. То зараз їх за скільки можна продати, якщо хтось має таких 25 копійок? Розумієте? Ціни коливаються різні. Ви самі розумієте, що в вік, коли в нас є інтернет, я от, людина не йшла, каже, я хочу стільки, ну, але реальна ціна є зовсім інна. Ну, я не можу вам точно сказати, що от 500 гривень вам дадуть. Угу. Але... Більше 200, 100% дадуть? Думаю, що так. Угу. Ну, бачимо, цікава інформація. Скажіть, от куди звертатися? Чи є спеціальні сайти? Чи, можливо, до вас зателефонувати, звернутися? До мене, як до мене, розумієте, тому що я не ставлю собі за ціль перепродаж монет. Я, в принципі, колекціонер, і ми, наоборот, хочемо поширити, щоб люди... Я розумію, що це не дешеве задоволення, але ми стараємося, щоб ті люди, з якими спілкуємося, щоб вони... Якщо щось і мають, я все кажу, ну вам зараз гроші дуже потрібні. Я розумію, коли то ліпше поставте, нехай там залишиться. З часом воно все одно набере свою ціну. Навіть дітям своїм передати. Треба якусь спадщину лишати дітям. Навіть в українських монетах, це ж таки наша історія, це карбування перших наших монет, це наше. Ну, і я думаю, кому дуже потрібні гроші, хтось знайде в себе такі ексклюзивні монети, просто потрібно пошукати в інтернеті, за який рік, скажімо, навіть було найменше введено НБУ, так, які мають свою вагу. Оце навіть на сайті НБУ, в них є написано, в якому році, який був тираж монети, і, відповідно, вже від цього можна зрозуміти. Що колекціонери на них полюють, що хочуть отримати ці монети, а у вас десь там вдома в копілці чи за диваном 5 копійок, скажімо, які вартують сьогодні, так, можливо, більше 500 гривень, допустимо. Ну, є такі. Тобто, у вас були такі випадки, що вам приносять друзі, знайомі, що там знайшов? У мене було таке, що мені на здачу дали в магазині 1 гривню 95-го року. І це мене приємно здивувало. Так. Я вже думав, що немає. Напевне, хтось просто, як ви кажете, прийшов в копілку, ну, треба, ну, часи трошки такі, може, треба було комусь щось купити, і він розрахувався залізними гривнями. Я все в магазин, коли заходжу, кажу, можна залізні? Ну, просто я розумію, що для магазину ці мішочки з тими перекидають, стараються людям віддати. Я стараюся забрати. І мене дуже приємно здивувало, якби там не було, 100 гривень вже є. Тобто, бачите, ну, дуже цікаво. Скажіть, скільки у вас в колекції монет, і які найдорожчі, які от найбільше цінуються, ну, власне, наші українські? Ну, я... І чи важко їх здобути? Чи колекціонери між собою десь там обмінюються? Чи десь... Так, обов'язково колекціонери стараються, допустимо, допомогти один одному знайти певну монету. Я розумію, що багато хто з колекціонерів старається ще на тому трошки заробити, щоб здешевити вартість своєї колекції. Як би там не було, ну, колекція на даний момент 2-гривневих, 5-гривневих монет України становить 350 монет. Тобто це З 95-го року, бо колекційні монети почали випускати в 95-му році. По 2016 по 18 число остання вийшла монета Русової. От, то це означає, що було за рік десь кілька монет, якщо в нас... Як який рік? Угу. Один рік було, що там щось, 10 монет, один рік 20 монет. Тобто кожен рік по-різному випускають. План випуску монет НБУ постійно поновлює, показує людям, що буде в даному році. І люди вже собі дивляться. Ну, є такі люди, які виборочно, допустим, збирають тільки
певні, там, хтось збирає суто свята України, хтось, допустим, збирає суто постаті людей, а хто збирає все підряд, щоб зібрати всю колекцію України. Ну, от найдорожчі українські монети, ви знаєте? Знаю. Які це? Найдорожча українська монета, якби то, ну, не можна сказати, що її художня цінність мається на увазі в оформленні дуже велика. Це ЄБР, 2-гривнева монета 98-го року, Європейський банк реконструкції і розвитку. Вона, з одного боку, пам'ятник наш Київ-Щекий Хвильовий Лебідь, з другого боку, просто написано 2 гривні. На даний момент її ціна коливається від 4 до 8 тисяч гривень. Це одна з самих, ну це не одна, це сама дорога монета України, яка випущена була в 98-му році. Їх багато є? Ну, їх тираж був десь в районі, якщо не помиляюся, 10 тисяч. Ні, їх випустили були більше, але так як це банк забрав, Європейський банк реконструкції, забрав до себе щось, їх випустили 50 тисяч, а він забрав 40 тисяч собі на до себе, а в нас в Україні лишилося 10 тисяч. І, скажімо так, багато я знаю колекціонерів, в яких закриті всі дирочки, мається на увазі, що всі монетки вже в них є, а от іменно цієї монети немає. Вони з нею полюють. І може через великий попит на цю монету почалась така ціна. Правда, зараз, як ну, можна неприємно сказати, почали виробляти підробки їх. І починають виробляти дуже якісні підробки, тому що ну, людина, яка не дуже розбирається, може помилитися, і вона заплатить великі гроші. А я думаю, що справжні фахівці... Ви знаєте, справжні фахівці тепер же, якщо на початку вироблення такої монети ще ми бачили зразу, почали піднімати рівень вони, і дуже тяжко відрізнити. Тобто це вже... Ну, не можна сказати, що під мікроскопом, але треба вже дуже детально розглядати її. І я би радив людям, які от хочуть її собі придбати, що для того треба порадитись з багатьма людьми, чи це дійсно оригінал. Бо жалко, коли такий... людина заплатить великі гроші, надіючись, що от це та монетка, якої мені не вистачало. А тут, як так, нас завжди... Виключаємо такий брудний фактор, як ну, є, ми нічого з цим не зробимо. Так? Ви бачите? Кажете, 10 тисяч таких монет. Так. Нагадайте ще раз, це 2-гривнева монета. 2-гривнева купюра, ой, монетка 98-го року. 98-го року. Ви допускаєте, що вона може бути в обігу в нас на Тернопільщині? Ну, так, десь просто допускаю, в когось буквально, стояти. Може, десь рік тому нам один з колекціонерів сказав, що йому на базар принесла племінниця, що бабця віддала їй копілку, вона розбила, от і знайшла таку монетку. І та людина, яка тримала її в руках, каже, мені спочатку руки почали труситися, як, нарешті я закрию цю. І таке буває. Бачите, треба бути уважними, то інколи з такими монетами можна піти десь так на ринок, так обміняти їх на таку ж, скажімо... Чи на номінал, чи скажете, ну, дамо 100 гривень. Так, і людина я, втішиться, так, бо якби там не було, бо це трошки грошей. А реальну ціну... Мало хто знає. Ну, ми як знають, але просто не всі хочуть розказати, розумієте? Це такий, кожен хоче, а я зароблю собі на цьому, а давай ти мені дай за 100, я собі зароблю. Так, тому будьте уважними, так слідкуйте за, зокрема, за старими грішми, які є вдома, в копілках, ну, навіть і не надто старими, тому що це ще кілька років тому, я думаю, що можна непогано зробити або відкрити свою колекцію, почати її заповнювати. Скажіть, будь ласка, ваша позиція, ваша думка, чи варто вкладати сьогодні кошти в пам'ятні монети, в дорогоцінні монети, так, які випускає Національний банк України, так, золоті, срібні, скажімо, тому що, ну, завжди ніби здавалося, що це така найвлучніша, так, найбезпечніша інвестиція. Все-таки, чи багато серед ваших знайомих людей, які інвестують в монети, і чи, ну, ваша думка? Ну, як вам сказати? День народження, знаєте, ну, дарують завжди, так? Так, чи ще щось буває. Так, на кожен рік народження. Батьки, дідусі, прабабусі, здається, що начебто гарна інвестиція. Ну, однозначно сказати, що от, все, біжіть, вкладайте, це неможливо. Тому що, якби там не було, це не дешеве задоволення, я вам ще раз повторюю, вони там нас випускають, допустимо, півунційну це 15 грам, унційну це 31,1 і двохунційну. Ну, ще деколи в нас в Україні, зараз, правда, вже дуже давненько, але випускають ще півкілограмові і кілограмові монети України. Ой, справді? Так. А скільки коштує? Ну, кілограмова, скажімо. Бачите, якщо колись ми знали сталу ціну, зараз на
кожного дня міняється в зв'язку з вартістю на унцію срібла. Нацбанк міняє вартість самої монети. Ну, але ви ж розумієте, що так можемо оцінити, ну, скажіть, будь ласка, ціну зараз, так, цієї кілограмової? Ну, якщо я не помиляюся, остання ціна була щось 11 тисяч, це банківська ціна в НБУ, але це півкілограмовий. Кілограмових випустили щось 2 чи 3, я вже чесно, бо це трошки дуже великий рівень і мається на увазі самого інвестування. В Україна, правда, одна з небагатьох країн світу, яка випустила ще й кілограмову золоту монету, яка була присвячена до, перепрошую, півкілограмову, яка була присвячена до Євро-2012. Угу. І є власники цих монет? Їх випустили розкупили. Дуже мало, і її ціна на даний момент десь 500 000 гривень. Угу. Ну, хороша така, напевно, інвестиція, гарний подарунок. Так? Приємний. Я скажу, скоріше, що приємний. От чому я запитала саме вас, тому чому так, наприклад, хто купив ще колись раніше, так, кілька років, 10 років тому, кому подарували золоті і срібні монети? Ну, розуміємо, що зараз, в принципі, все залежить від ціни на золото, так, від ціни на срібло, але все-таки, тобто, чи багато людей зараз, можливо, ті монети продають, чи вигідно, чи намагаються їх переплавити. От чи до вас звертаються? Ну, чи за переплавлення я, напевне, перший раз чую. А люди, ну, знаєте, все залежить від того, наскільки ви колекціонер. Якщо ви заядлий колекціонер, ви їх не продасте ніколи. А як просто метод вкладання коштів, щоб через 10 років їх продати і гроші не знецінилися, так не втратили свою вартість? Однозначно сказати, що ви на тому заробите дуже багато, не можна. Тому що це, розумієте, специфічний товар, який не, тобто, не дуже велика кількість в Україні колекціонує срібні монети. Це не дешево, відповідно, люди стараються в щось менше інвестувати, щоб це, но не можна сказати, що це не принесе вам якийсь в подальшому прибуток, чи можливо, але це треба час. Я знаю, що, зокрема, ви з друзями так створили і дизайн, і започаткували таку добру справу щодо монетовидних жетонів, які були надруковані монетним двором України, так, для доброї справи. Тобто ну, це не був монетний двір, це львівський завод «Топаз». Так, ми випустили, були. Я знаю, що ви їх з собою принесли, чи можете нам показати. Так. Зокрема, так, це до певної річниці, тому що так ми зараз також. Ні, ну це не до певної. Це було випущено ще в минулі, там того року. Ми на початку просто того всього зібралась, була така ініціативна група, і ми троє вирішили, що, знаєте, ну, кожен чимось може помогти, щось може там підказати. Ми вирішили, що, може, таким методом, ну, ми не можемо сказати, що ми себе афішували десь там. Ми стара, так, люди, є багато людей, які нам допомагали в тому, щоб розказати про них, що от така ціль переслідується в людей, що це не комерційний проект, на якому люди хочуть заробити гроші. Хоча ви самі розумієте, що всі говорять, ні, вони хотіли заробити. Ну, скільки людей, стільки думок, ми не можемо кожному доказати, ні, в нас от були такі цілі. Ну, всі кошти від реалізації цих монет? Ну, не всі кошти ми, як, тому що, самі розумієте, для випуску монет треба було далі кошти. Ми левову частину відправляли, а остальне залишали для того, щоб випустити наступну монету. Всього ми їх на даний момент поки випустили тільки 3. А давайте покажемо, ви можете їх назвати, тобто це... Ну, перша сама наша така монета – це «Слава захиснику вітчизни». Ми її, бачите, випустили таке з нашим національним козаком. З другого боку зробили такий гербик в кольорі і написали віршик такий. Ну, це в нас... Ваш дизайн, так? Ви... Це не мій дизайн, це в нас є Олег Іванович, Олег Хористович. Вони в нас... Ну, ваші друзі, Вони творчі люди, і вони до того підійшли творчо. Так можна було щось там легеньке зробити і забутися. Люди підійшли не для того, щоб випустити щось таке, а для того, щоб воно хоч мало якусь чуть-чуть художню цінність і хоч було приємно її тримати в руках. Інша монета? Ну, це ми випустили, були такий укропчик з шевроном укроп. З другого боку ми стелочку поставили. Тож зробили, ну, як вам кажеться, не для того, щоб заробити, а для того, щоб
передати, навіть просто передати монетами туди хлопцям, щоб їм було приємно, якби там не було, хоч щось, що от, щось їх цінували. Ну і саме остання наша монета, яку ми випустили, це ми її зробили в честь наших кіборгів. Так і монетка називається, кіборг. Ми її старалися зробити більш такою приближеною до аеропорту, ви бачите. Так. Ну, ми тут написали, що 242 дня. Ну, це був наш такий творчий цей. Дуже дякую двом своїм хлопцям, які, знаєте, творчо до цього підійшли і зробили дійсно художню цінність. Бо багато монет випускають навіть наш банк, Нацбанк, як не жалко, ну, деколи вони випустять. А деколи, ну, як зроблять, так, розумієте, дивишся на ту монетку і трошки так жалко, ж можна ж було щось подумати, ну, але це кожен, як кажеться, творець бачить по-своєму, як вона має виглядати. Ми бачили так. Ви їх випустили так власними силами і, ну, вдалося зібрати, напевно, кошти для наших хлопців. Зараз чи продовжуєте випуск, чи не продовжуєте? Чи на даному етапі ми, ну, не то, що не продовжуємо, ми просто зараз як ніби таке творче затишчя, ми плануємо, але на даному не можу сказати, що от ми вже завтра, післязавтра, ні. Є ще в планах дуже багато ідей. Будемо надіятися, що з часом ми порадуємо новою монеткою людей. Бачите, от зразу моє виникає питання, чи складно, чи потрібно документи, чи потрібно так певні дозволи, ліцензії, аби, от, можливо, в мене є свій дизайн, так, в мене, так, можливо, ні, хтось себе надто любить, хоче якогось дня народження привітати і виготовити монету з чимось, з зображенням, так, мами, брата, друга, тобто, взагалі, яка процедура? Ну, це не є складно, тому що, ну, дизайн ви самі, якщо ви можете зробити самі дизайн, зробити. Саме основне, щоб на монеті не було, допустимо, номіналу. Ну, там, допустимо, 2 гривні, 5 гривень, тому що це не можна робити. Це лише НБУ може. Угу. Ну, це не теж не можна сказати, що це там копійчана вартість, тому що якби там не було, заводу треба закупити метал, випустити це все і потім треба пробувати якось реалізовувати, щоб, допустимо, якщо хтось хоче. Це. А якщо для себе, ну, вони не дуже маленькі тиражі, виходять дуже недешево коштують. Зараз навіть вам не скажу скільки, тому що, самі розумієте, ціни на метал пригають вверх-вниз. І сказати, що от на теперішній день випуск такої-то кількості буде стільки, ну, неможливо. Ну, бачите, але так і українські волонтери, тернопільські волонтери, і ви, зокрема, що ви шукаєте нові способи, як можна допомогти нашим бійцям. І от такий спосіб новий, так, зовсім новий. Я не знаю, чи ще в Україні хтось таким чином намагався допомогти. І нам приємно, що ми маємо змогу про це розмовляти, що у нас є такі ініціативні тернополяни, які власними силами виготовили, так, десь потратили свій час, свою ініціативу. Бажання і таким чином і добру справу зробили, і гарний ми маємо тепер і результат, і гарну пам'ять ті, хто купили ці, придбали ці монети, і також зробили добру справу і залишили собі в пам'яті про ті події, які відбувалися в нас і, на жаль, зараз відбувається. Нагадую, що гостем нашої студії був Юрій Яблонський, голова клубу нумізматів «Титул». Ми говорили про цінність монет і нагадую вам ще раз, що не забувайте перевіряти копійки у вашому гаманці, можливо, так, як у випадку з нашим гостем, вам хтось дасть здачу дуже цінними монетами, так, тому що, наприклад, от вчора прочитала, що у Сполучених Штатах Америки отримала здачу жінка монетою, яку потім продала за 1,5 мільйона доларів. Так, це була вичекана у 1972 році. Так, десь хтось випадково їй дав. Тож, так. Ну, бачите, таке трапляється. Тому везіння вам і зробіть ревізію у своїх копілках. Зустрінемося за кілька секунд. Будьте з нами.